Тернопільське музичне училище. Саме тут сьогодні о 10-й годині стартує перший відкритий конкурс вокалістів та хорових колективів імені Соломії Корушельницької. У конкурсі зголосилися взяти участь півтисячі конкурсантів з України та Польщі, розповіла директор конкурсу Лариса Римар. Особливістю нашого конкурсу теж є те, що ми сформували незаангажоване, високопрофесійне, титуловане журі. До нас з головою журі вже летить з Відня народна артистка України Вікторія Лук'янець. Наші колеги, випускники училища з Кишинівського театру опери і балету. Ми радіємо з того, що ми свідомо сформували журі без викладачів навчального закладу, щоб дійсно ці змагання були відкритими і чесними. Особливістю нашого конкурсу є те, що ми започаткували змагання і хорів. Тобто це конкурс вокалістів і хорових колективів, і вже завтра будуть змагатися в номінації «Кращі хори» 6 хорових колективів вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації. Оцінювати учасників конкурсу буде журі, до якого увійшов професор зі Львова Олег Цегилик. Даний конкурс є особливим, тому що його ці вікові категорії відрізняються від інших конкурсів саме тим, що тут багато вікових категорій. От бачимо, скільки сидить дітей, учасників дитячого віку. Чотири категорії, які виявлять у всіх тих номінаціях, ми, як члени журі, виявимо найздібніших, найталановитіших. О 10-й годині розпочинається прослуховування учасників-вокалістів першої вікової категорії. На сцені Діана Штука з Кременця. Вона виконує дві пісні – «Івана Купала» та «Глибока криниця». Я з вчителькою готувалася кожного дня, старалася. Головне, щоб я цього хотіла і хотіла їхати на змагання. Якщо я би того не хотіла, то я б не приїхала сюди. Я задоволена, мені дуже сподобалося. Під другим номером виступає Ірина Жеребецька з Тернополя. У конкурсному репертуарі дівчини «Нічне місто» і «Чотири воли пасу я». Дізналася про цей конкурс від своїх педагогів. Люблю дуже співати, тому прийшла на цей конкурс, щоб дізнатися, які в мене є сили і що я хочу отримати від цього конкурсу. Тут конкурсантів дуже багато. Оцінюю свій виступ нормально, не дуже гарно і не дуже погано. Було трошки страшно подивитися, чи всі як співають. Прослуховування вокалістів першої вікової категорії тривали до 13-ї години. Всього у них взяли участь 30 конкурсантів. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.